твоє отношення? Я, чесно кажучи, була шокована, коли подивилася ці телевізійні кадри. На жаль, я про це дізналася з телевізора. І я не думала, що таке може відбуватися в моїй країні після Революції Гідності. Тому що те, за що, власне, стояв Майдан, він якраз і стояв проти насильства і проти будь-яких насильницьких проявів стосовно вирішень будь-яких проблем. Я пам'ятаю, як ми повернулися після Майдану сюди, працювати я повернулася в березні. Ми з тобою одновременно тоді прийшли після Майдану. І я пам'ятаю чітко, що були тоді повідомлення про можливі напади, там якихось гранатометів тощо. Але тут стояв правий сектор, тут стояли сотні Майдану, для того, щоб, не дай Боже, не було вчинено якогось насильницького нападу. Хоча і всі розуміли, що до попереднього висвітлення подій на Майдані на телеканалі «Інтер» дійсно у суспільства були проблеми. Але суспільство тоді вимагало, щоб ці всі питання були вирішені чітко в правовий спосіб, щоб вони не були вирішені в насильницький спосіб, тому що це не ті цінності, за яке боролося суспільство. Те, що я побачила сьогодні, і там зараз на знімальному майданчику ми дивилися, я чула слова Вадима Ривуна, колеги мого, Лариси Задорожної, мене, чесно кажучи, шокувало. І насправді все, що вони розповідали, тут є абсолютно очевидна ознака порушення 171 статті Кримінального кодексу, це перешкоджання законній професійній діяльності журналіста. Тому що коли нападають на оператора, коли забирають в нього камеру, я не кажу про підпал. От навіть якщо прибрати весь контекст, якщо навіть не... Сьогодні могли погибнути люди. Сьогодні могли загинути люди, да. Але от це, якщо весь контекст прибрати, просто перешкоджання оператору, там те, що не давало йому знімати, а ще плюс те, що підпалили апаратні, підпалили студії, намагалися Очень чітко, технічно вивірено, грамотно, одновременно в нескольких містах. Я вважаю, що тут як мінімум, точніше, на додачу до тих статей, по яких буде порушені кримінальні справи, я сподіваюся, все ж таки Національною поліцією, за фактом того, що відбулося сьогодні, має бути обов'язково порушена кримінальна справа стосовно перешкоджання законній професійній діяльності журналіста, тому що те, що було вчинено знищення відеоматеріалів, те, що відбувалося перешкоджання журналістам, відбулося фактично, і відбулося перешкоджання операторам навіть знімати ці події, це чітко підпадає під цю кваліфікацію. Ти журналіст очень известный, начала свою кар'єру, не будемо говорити, як давно, проработала прилично. Да. Скажи, самые страшные годы в журналистике для тебя были какие? Когда вот было у тебя был такой период, когда было страшно физически за свою жизнь? Знаешь, журналистика – це така професія, в якій втрачається страх, і в якій взагалі ти не відчуваєш страха, коли ти відчуваєш, що ти робиш соціально значущу роботу. І насправді, навіть попри те, що «Інтер» абсолютно не чужий мені телеканал, я змушена говорити про той контекст, який передував цим всім подіям. Да? І ми знаємо про те, що розігрівалася ситуація. І вона розігрівалася в тому числі і фактологічним матеріалом. Було викинуто в інтернет листування попереднього редактора «Подробиць тижня» Марії Столярової, яка була депортована Службою безпеки України. Дійсно, мене особисто шокувала новина про те, що з концерту були вирізані слова «Слава Україні» з концерту до Дня Незалежності. Інформаційна служба до цього відношення не має. Я розумію, але все це, розумієте, питання ж в тому, що суспільний оцей от гнів, ситуація подогрівалася і готувалась. Він абсолютно не розділяє, чи це інформаційна, чи це не інформаційна служба. Фактично, все це те тло, на якому відбулися ці події. І, очевидно, оцим суспільним тлом, оцим тлом суспільного гніву будуть пояснюватися сьогодні всі ці речі. Але тут в мене питання насамперед до правоохоронних органів. У нас є міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який в Фейсбуці пише слова, які не можна повторювати в ефірі.
Ні, він, я не знаю, що він казав про цю акцію. Я читала те, що він писав про телеканал «Інтер», і ці слова не можна повторювати в ефірі, тому що їх не можна повторювати, бо вони матерні. Але фактично, натомість, щоб ініціювати розслідування, да, от ти дійсно вважаєш, що на телеканалі керівником є там негідна людина, чи вона є такою, яка працює в інтересах якихось певних осіб або груп осіб або проти національних інтересів України. Так вважає, напевно, певна частина суспільства, і ну, очевидно, вони вимагають розслідування. Чому Міністерство внутрішніх справ не зініціювало розслідування на цю тему? Я би навіть уточнила ту фразу, чому воно не зайняло своєї прямої роботи. Це перше питання. Друге питання. Міністр внутрішніх справ нещодавно написав на Фейсбуці звернення до СБУ про те, що це має робити СБУ. На що речниця СБУ йому відповіла, що а чому ви такого не зробили? Фактично, оцей весь пінг-понг між правоохоронними органами, який відбувався стосовно подій, конфліктних подій навколо телеканалу, навколо контенту обговорення телеканалу, це фактично те, чим займалися правоохоронні органи на то, щоб виконувати свою безпосередню функцію. Візьміть і розберіться, чи є в висловлюваннях якісь загрозливі загрози національним інтересам, чи нема. Дайте чітко сигнал Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Вони кажуть, ми теж нічого не можемо зробити, а суспільство постійно підбурюється, що давайте, от дивіться, Оль, канал «Інтер». А сама ти віриш, що виновні будуть знайдені і наказані? Я вірю в те, що ця ситуація була спровокована, і я вірю в те, що замість ефективних розслідувань відбувалися постійні підбурювання, в тому числі і з боку міністра внутрішніх справ, який натомість, щоб займатися своєю прямою роботою, займається нацьковуванням людей на засоби масової інформації, і наслідком чого виявляються отакі от ганебні дії. Питання в тому, що це не просто напад на телеканал, це брутальний напад, підпал в центрі Києва. Це брутальний бандитизм фактично. Я би хотіла подивитися зараз, от мені кажуть, що Арсен Аваков зараз знаходиться в ефірі іншого телеканалу і розповідає про те, що це... Так, я вже цитирувала його заявлення, кстати. Да, що це там якась помста тощо. Як взагалі такі слова може вживати міністр внутрішніх справ, який навпаки, має вчинити всі дії для того, щоб ніякої помсти ні до кого і ніякого самосуду не було вчинено. Сьогодні от тут на знімальному майданчику, коли ми були, я почула взагалі жахливу історію про те, що виявляється, що тут були представники правоохоронних органів перед нападом, а потім вони зникли за 15 хвилин до того, як сталися ці агресивні дії. То в мене питання, якщо вони тут були, якщо ви мали припущення про те, що така ситуація має зробити. Чому їй не запобігли? Тому щоб спекулювати потім на ній? Тому я, чесно кажучи, хотіла би закликати керівництво правоохоронних органів, керівництво Міністерства внутрішніх справ до всебічного розслідування цієї історії, яка сьогодні сталася ганебною. Але мені здається, що там просто нема з ким говорити. Бо в мене є обґрунтована підозра, що ті самі люди, які закликали це робити, які підбурювали до таких дій, тепер будуть займатися фактично розслідуванням цих дій. Тому я звертаюся до генерального прокурора Юрія Луценка, як до очільника відомства, який має статус процесуального керівника в цій справі, взяти під особистий контроль розслідування цієї справи, взяти під контроль все, що будуть робити представники Міністерства внутрішніх справ, для того, щоб фактично з'ясувати не лише обставини самого нападу, тому що це наслідок, це не причина, не лише обставини того, що тут відбулося там за останні години, а фактично всю суспільну картину подивитися від першого кроку до останнього. Хто підбурював, що робили, чи були підстави для того, щоб вживати такі слова там, чи такі заклики стосовно телеканалу, чи не були. Якщо були, вживайте дії стосовно телеканалу. Якщо не були, зізнайтеся тоді, що ваші дії – це просто намагання переділити медіаринок. Ми самі надіємося на об'єктивне і чесне розслідування, що нам залишається робити в цій ситуації. Оль, то, что волнует многих телезрителей уже безотносительно к сегодняшним событиям, с чего ты ждешь от нового политического сезона? Насколько продуктивным тебе кажется будет он? Насколько продуктивным? И увидят ли люди принятие тех законопроектов, которые...
которые, в общем-то, про які їм болить, как говорится на українському. Я вважаю, що насправді ситуація дуже важка. І скільки би ми не говорили про те, що прийняття будь-яких законів зараз забезпечить нам прорив в країні забезпечить, ще таки знову повертаюся, робота ефективна правоохоронної системи. Тому що коли в країні підвищуються тарифи, коли тарифи підвищуються в рази і тягнуть за собою здорожчання бензину, здорожчання продуктів харчування, здорожчання життя, зрештою, то ми маємо почати бачити якісь реформи, бо суспільство хоче справедливості, воно не хоче просто зі своєї кишені фінансувати чиюсь кишеню, щоб ці гроші просто пішли потім в якусь тінь, чи ще кудись. Ну і по настроєнням, надіжда на ці реформи в тебе ще тепліться чи ні? Ну, то, что мы вот видели, я уже рассказывал то ли Сергею, то ли Артуру, твоим коллегам, мы пытались сделать сюжет, такой мини-согласительный совет. Но парламент раздираем просто разными хотелками, что называется. Хотелки у всех разные, никто друг другу на уступки идти не хочет. Ты веришь в то, что этот парламент просуществует еще долго в этом составе? Питання не лише в парламенте. Бо, ну, в нас просто, я парламентским корреспондентом пропрацювала 12 років, и я знаю, что весь завжди суспільний гнів, от як зараз він на Інтер спрямований, да, там певна частина, то дуже велика частина суспільного гніву завжди спрямована на парламент, тому що парламент – це колегіальний орган, він відкритий, всі бачать, що там роблять депутати, там, які вони смски одне одному шлють. І відповідно до депутатів завжди більше за всіх питань. А насправді у суспільства мають бути питання до керівників, заступників керівників, якихось там державних підприємств, державних монополій, які керують величезними капіталами, величезними потоками і будують собі маєтки десь. От питання мають бути до цих людей. Це мають бути питання совісті. Ми можемо скільки завгодно прийняти законів. Ми можемо прийняти, як бачите, ми прийняли закон про електронні декларації. Да? А потім розпочалася от вся ця історія. А давайте ми не будемо зараз, а післязавтра ми внесемо електронну декларацію, бо там виявляється, якась халепа вкралася в захист персональних даних. А чого ж вона вкралася? А чи не знали ви, що вона може вкрастися півроку тому, коли ви замовляли цю програму? Ну, очевидно, всі ці речі, от до тих пір, поки це не буде спрямовано на саботаж, воно парламент може просто розбитися об стіну головою. І нічого не відбуватиметься до тих пір, поки закони не будуть виконувати. Ну що ж, будемо слідити за новим політичним сезоном в місті. Ти в стінах парламенту, ми у стін парламенту. Будемо слідити вже тепер за твоєю роботою, теж, в частності, як народний депутат. Ще раз спасибо огромное, що сьогодні знайшла время і прийшла. Тримайтеся. Те, що відбулося, це неприпустимо. Це абсолютно. Спасибо большое. Спасибо.